У цьому випуску ви побачите, як Ужгород тоне в рожевому цвітінні сакур. Щоб сфотографуватися під сакурою, треба вистояти чергу. Дізнаєтесь, чим Ужгород відрізняється від інших міст. Пальми, сакури і тепер ще й банани. Не вистачає лише моря. Ми з вами знайдемо найсмачніші місця Ужгорода. Я на небі. Відвідаємо тюльпанове поле. Сіла між квітами і сиджу. Побуваємо на виноградниках відомого ужгородського винороба та його унікальні дегустації зі зміною світла. Жінка з кожним кутком стає гарніша. А ще знайдемо найвищу гойдалку, попаримось в термальних басейнах, отримаємо подарунки на проживання в цьому готелі аж на 2 доби. Та, як завжди, відкриємо для себе щось новеньке. Пакуйте валізи в Ужгород. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Пакуємо валізи». І сьогодні ми спакували валізи в Ужгород. З вас вподобайки, коментарі, підписка на мій YouTube-канал, а з мене купа вражень і море позитивних емоцій. Отже, який він? Ужгород. Поїхали? Ужгород для мене – це місто весни. Воно красиве і спокійне. Приємно дуже гуляти, відпочивати, насолоджуватись спокійним повітрям, мирним небом. В першу чергу люди їдуть в Ужгород, щоб подивитися на квітне як сакура. Тому Ужгород – це про сакури і про вільних людей, які гуляють спокійно на набережній. Саме з набережної я і розпочну своє знайомство з містом. До речі, в Ужгороді їх аж 7, але я виходжу на найкрасивішу з них – набережну Незалежності. Це одна з найпопулярніших набережних в Ужгороді. Вона вся засаджена липою з обох боків, така найдовша липова алея. Тут взагалі, знаєте, насолода гуляти, тому що тут відчувається життя. Його хочеться вдихати. Оце повітря, оцю красу, цю річку, ці дерева. Це все навколо, знаєте, відразу якось додає настрою і сил. Щоб більше набратися сил, спускаюся ближче до річки, яка має назву Уж. Знаєте, в Ужгороді є те, чого нема в інших містах. Це багато зелені і багато природи. Оця річка із таким неймовірним зеленим берегом, ви подивіться, скільки трави навколо, вона наче така жива артерія цього міста, і саме вона додає сил і енергії. І впевнена, кожен, хто сюди приїжджає вперше, відчуває оцей прилив сил і прилив цієї енергії. Сил та енергії в Ужгороді додають і квітучі дерева, як, наприклад, ось ця магнолія, яка попри квітневі морози розквітла та радує нас своєю красою. Подивіться на цю магнолію. Такі квітки, мені здається, можна побачити лише тут, в Ужгороді. Кожна квітка краще іншої. Подивіться на ці пелюстки, вони нереально красиві. І знаєте, незважаючи на те, що були дуже сильні морози вночі, багато магнолій попідмерзало в Ужгороді цього року, але ця магнолія розквітла, і вона мені нагадує наших українців, які попри все тримаються незламні і сильні духом. Так що все буде Україна. Попри морози, в Ужгороді розквітли і сакури, те, заради чого сюди приїжджають тисячі туристів щороку. Мені здається, якщо будь-якого українця розбудити серед ночі і спитати в нього, яке місто в Україні асоціюється із сакурами, то будь-хто навіть із заплющеними очима скаже вам, що це Ужгород. Адже Ужгород і сакури – це поняття нероздільні.
я тепер розумію, чому Ужгород називають містом весни, тому що воно неймовірно красиво розквітає, що, здається, в тебе в самої душа стає як та квітка, теж розцвітає і пахне весною. До речі, японці вірять в те, що життя має бути таким самим красивим, як сакура, але, на жаль, воно ж таке саме швидкоплинне і коротке, як світ цієї квітки, тому що сакура відцвітає дуже і дуже швидко. І тому, поки сакури ще цвітуть, туристи з усієї України приїжджають сюди, щоб встигнути сфотографуватися біля цієї краси. Сакури в Ужгороді є по всьому місту, але найстаріші, а значить найгарніші з них, ростуть у чеському кварталі, адже саме за часів Чехословаччини були висаджені перші сакури в Ужгороді, тому деяким деревам більше 100 років. І це не алеї, обсаджені з обох боків деревами, а житлові квартали, заставлені автівками. Тому під сакурами, де цих автівок немає, утворюються справжні черги. Сьогодні під сакурами справжній аншлаг, тут зібралося море людей, і щоб сфотографуватися під сакурою, треба вистояти чергу. До речі, сакури без автівок та черг можна знайти біля одної з найгарніших будівель Ужгорода – будівлі філармонії, колишньої синагоги, побудованої у мавританському стилі. Саме тут зустрічаю свою юну прихильницю, яка теж хоче сфотографуватися зі мною під сакурами. Ну давай будемо фотографуватися, як тебе звати? Софія. Софійка, давай будемо фотографуватися. Софійка з Мукачева і дуже любить дивитися мої відео. До речі, про Мукачево скоро теж буде випуск на моєму каналі. І поки ми з Софійкою фотографувалися під одними сакурами, цей час під іншими тривала професійна фотосесія. Гуляючи між сакурами, я вирішила трішки підкріпитися і перекусити щось смачненьке у кав'ярні. Будь ласка, ваше замовлення. Дякую. Смачного. Це тістечко тут коштує 89 гривень, тут дуже багато малинки, чорничка я бачу, таке желе зверху. Ну, зараз будемо пробувати. Підсолодила собі життя трішки в Ужгороді. Воно наче і так непогане в мене тут, але буде ще краще. Дуже смачно. Такий літній десерт. Вже відчувається на вулиці літо. Ужгородці, до речі, дуже-дуже люблять каву. Навіть вони жартують, що в їхніх судинах тече не кров, а кава. І не знаю чому, але навіть, можна сказати, десь конкурують зі Львовом, тому що вважають, що саме Ужгород є столицею кави. Це, мабуть, тільки в Ужгороді можна пити каву, їсти тістечко і дивитися на сакуру. Хоч машини все одно їздять туди-сюди, але сакури з Ужгорода нікуди не забереш. Сакури з Ужгорода нікуди не забереш, як і пальми, які висадили поруч із ними, створивши сакурово-пальмову алею, яку я теж вирішила вам показати. Як бачите, не сакурами єдиними, ось вона, знаменита алея пальм. Пальми, які пережили першу зиму в Ужгороді, їх взимку утепляли, обігрівали, як бачите, все з ними добре. До речі, їх тут зовсім небагато, я нарахувала 5 штук. З пальмами не так вже просто сфотографуватися, тому що вони високі. Туристів тут практично немає, але не тому, що пальми високі, а тому, що знаходиться ця пальмово-сакурова алея віддалено від історичного центру. Адже висадили її за ініціативи будівельної компанії, яка поруч розбудовувала житловий комплекс. Сакури, пальми і дорога. Не вистачає лише моря. Замість моря в Ужгороді річка Уж, про яку я вам вже розповідала. Вона перетинається 7 мостами, лише один з них пішохідний. Цей міст з'єднує стару частину міста із новою. По цьому мосту треба просто ходити пішки, спокійно гуляти, нікуди не поспішати і загадувати бажання. Тому що за грецькою міфологією, коли один світ з'єднується з іншим, тобто переходить старий до нового і новий до старого, то в такому місці потрібно загадувати бажання. І таким місцем в Ужгороді є саме цей пішохідний міст.
Пішохідний міст, мабуть, таки справді здійснює бажання. Принаймні, бажання цієї маленької дівчинки, яка любить дивитися мої відео, точно здійснилося. Я бачила вас з каналу. Так. Вона буде. Будеш дивитися випуск? Наче будеш. Давай, Ця дівчинка з Харкова і її звати Соломійка. Несподівано для мене вона дарує мені квітку. Дякую тобі, Соломійка. Все, пока. Оговтавшись від несподіванки, я йду далі гуляти містом, але спочатку маю розказати про свій лук. В цій рубриці зазвичай розказую вам про те, в якому одязі я одягнута. Сьогоднішній мій лук вже традиційно від українського бренду «Гарне», адже зараз важливо підтримувати саме українського виробника. На мені сьогодні молочний топ і двобортний піджак кольорову клітинку. Цей образ ідеальний весною, влітку та восени. Багато вдалих образів ви завжди можете знайти в інтернет-магазині компанії «Гарне», де є величезний вибір одягу на щодень. А ще компанія, як завжди, про вас не забула і дарує вам подарунок. Цього разу це футболка на вибір, переможець яку обере собі сам. Щоб отримати такий подарунок, умови розіграшу, як завжди, дуже і дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал та інстаграм-сторінку бренду «Гарне», поставити вподобайку цьому відео і написати коментар, що вам найбільше запам'яталося у цьому випуску, вживаючи слова «люблю гарне». Переможця, як завжди, обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в інстаграм. І поки ви пишете мені свої коментарі, я виходжу на найбільш популярну вулицю Ужгорода, яка має назву Корзо. В кожному місті є своя популярна вуличка. Наприклад, в Одесі це Дерибасівська, в Чернівцях це Ольги Кобилянської, в Полтаві це вулиця Соборності, а тут в Ужгороді це вулиця Корзо, назва якої у перекладі з італійської означає як місце для прогулянок. І справді, здається, тут прогулюється чи не усе місто. Із цікавинок пам'ятник ліхтарнику, який висить на стіні і начебто вмикає ліхтар. Ця скульптура була встановлена реальній людині, якого всі в місті знали і звали дядя Коля. Він завжди носив з собою портфель. Дядя Коля виліз туди по драбині, а валізу свою забув. Бачите, така валіза непідйомна, вона вся запакована книжками. Що можу сказати, пакуйте валізи в Ужгород. І поки ви пакуєте валізи в Ужгород, я продовжую на цій вулиці шукати щось цікаве. Проте цікавого тут більше нічого не знаходжу. Якщо чесно, мені на цій вулиці не вистачає зелені. Хочеться все ж таки, знаєте, чи якихось дерев, чи якихось кущів. А так просто звичайні так аптеки, бутіки, різні кафешки, кав'ярні, магазинчики, ну і люди, які соваються туди-сюди, туди-сюди. Я думаю, що довго тут затримуватися не буду, краще покажу вам щось цікавіше. Щось цікавіше – це провулок Гірчичне Зерно. Такий незвичний цей провулок, таке відчуття, що ти потрапив кудись у гості, знаєте. Таке все антуражне. В цьому провулочку тут швейна машинка на вулиці прямо стоїть. Тут така шляпа, провулок Гірчичне Зерно. Ось так сідали на це крісло і підбирали собі зачіску. О, влізла. Гірчичне Зерно має всього 70 метрів довжини. Його створили на місці брудного захаращеного провулку. Нині тут атмосферні крамнички з гарно оформленими вітринами, в одній з яких зустрічаю свою підписницю. Дуже любимо дивитися ваші програми, про наше Закарпаття цікаве. А що саме, які дивились? Раків мені дуже сподобався, Ще- кваси там. Ну, ми там не були, чесно говоря, я не була, але дуже сподобалося. Добре, що ви відкриваєте нам місцевим, яка в нас краса є. На виході з провулку є оригінальний сонячний годинник. А це такий ужгородський навігатор, сонячний годинник, який показує, де що знаходиться в якому напрямку. Ось там гора Говерла 170 кілометрів, там Мукачівський замок 40 кілометрів, тут у нас винні підвали і Синевірське озеро, про яке, до речі, я теж знімала випуск. А взагалі по цьому годиннику можна дізнатися час по своїй тіні, яка виконує роль стрілки. Ну а зараз прийшов час перекусити, тому я іду у ресторан. Зараз я покажу вам один з найновіших і найсмачніших закладів Ужгорода, які вже дуже-дуже полюбили місцеві. І ресторан називається «На Хмарі», тому що знаходиться високо. І ми зараз з вами підемо його шукати. Ресторан «На Хмарі» знаходиться на даху торгового центру, тому заходжу в ліфт і піднімаюся на 5-й поверх. Дивіться, який тут сьогодні аншлаг. Все зайнято, хоча це не вихідний день, це просто звичайний робочий день, але столик для мене знайдеться.
столик я забронювала на терасі, щоб добре роздивитися місто зверху. Буду вечеряти сьогодні в такому офігенному місці, просто над Хмарами і над Ужгородом. Ось там видно дорога, як їздять машини, а тут буду вечеряти я. Тільки сонце дуже світить і нічого не видно. Меню я таки роздивилася. Бачите, на такій дерев'яній хмарці я, до речі, замовила собі страву, яку тут найчастіше замовляють. Називається сувлакі з лососем. Щось таке з овочами, якийсь лосось. Зараз побачимо, як тут його готують. Поки готують мою страву, я роздивляюсь краєвиди зверху. Ваші сувлаки з лосося, з овочами грилі і свіжим салатиком. Смачного. Клас, дякую. Ось ця така величезна порція коштує 415 гривень. Бачите, тут два види шашлика. Один із лосося, один із овочей гриль. Така гарна дуже подача, все так оформлено. Гарненько, яскраво, по-літньому. Ну, будемо пробувати, який шашличок готують в Ужгороді. Зразу видно, що дуже ніжна рибка. Такий шашличний делікатес. М'якенька, ніжна рибка, свіженька. Зараз будемо пробувати овочі гриль. Дуже смачні овочі гриль. Я просто дуже люблю овочі гриль. З рибою вони залітають так, як треба. Не дарма мені місцеві радили цей заклад, тому що страви тут дійсно смачні і ще й гарні краєвиди. Ось так. Так що вечеря в мене сьогодні вдалася. Я на небі, я на хмарі. Це ще не вся вечеря на сьогодні, адже я замовила десерт. Ось такий мілфей з шоколадом. Ого, така трьохповерхова будівля. Так. Насправді це дуже смачно. Це як Наполеон з заварним кремом і шоколадом. Ми його замішуємо перед споживанням. Виглядає так, наче якийсь торт. Мені здається, дуже-дуже смачна. Це як Наполеон, але всі привикли його їсти в звичайному вигляді, а ми замішуємо його. Мені розмішують десерт, і я пробую його на смак. Взяли його, поламали на такі малесенькі шматочки і трішки спростили мені життя. Бо, чесно кажучи, коли його спочатку принесли величезним, я не знала навіть, як його їсти. А тепер все дуже просто, береш вилочкою собі і їсиш. Дуже смачно, такий легенький кремчик, шоколадний, такий наполеончик. Оригінально придумали. Вперше, до речі, бачу таку подачу. Цей десерт коштує 199 гривень. Доїдаю десерт і допиваю вино. В моєму бокалі сідає сонечко, так що зараз ми з вами підемо зустрічати захід сонця в Ужгороді. Захід сонця йду зустрічати до річки. Наступний ранок розпочався у готелі, тому саме час показати вам, де я поселилася. Мій готель називається Old Continent. Він знаходиться у самісінькому центрі Ужгорода. Нещодавно готель пройшов повну реновацію і вже оновлений, гостинно відчинив двері для гостей міста. Зараз покажу вам свій номер. У мене, до речі, не звичайний стандартний номер, а студія люкс. Подивіться, який він просторий, величезний, в таких дуже гарних тонах, стильний, такий, як на мене. Тут такий диванчик, на якому я би мала би проводити свої вечори, але в Ужгороді нам з вами нема коли сидіти на цьому дивані.
І ось там величезне, крутезне ліжко, таке королівське. Можете собі лише уявити, наскільки на ньому зручно спати, зручно і комфортно. Тому що ковдра дуже м'якенька, багато подушок, це як я люблю. До речі, цей номер коштує 6300 на двох, це не дешевий номер, тому що це люкс, а стандартні номери у цьому готелі коштують від 3500 гривень на двох осіб за добу. Вигляд, до речі, цього номера на центральну площу. Ось тут видно, люди собі там ходять по пішохідному мосту, тобто далеко нікуди ходити не треба, все поруч, все дуже-дуже близько. До речі, як завжди, ми розіграємо безкоштовне проживання у цьому готелі, тому обов'язково додивіться цей випуск до кінця. Ну а я тим часом іду снідати у ресторан свого готелю. Тут у нас овочева нарізка, м'ясна нарізка, сирна нарізка і лосось, глазун'я і овочі гриль. Тут у нас крокети з лосося і розбив з індички. Мені подобається, як починається сьогоднішній ранок. Ну а тут сосиски, банош і скрамбл. Думаю, цього мені вже достатньо, бо теж буде забагато. Але подивіться, тарілка вийшла дуже і дуже смачна. Таке все найкраще, таке смачненьке-смачненьке. Ням-ням-ням. На десерт беру фрукти, чіа і круасан. І куди воно в мене все влізе, я не знаю. Іду їсти. Влізете ще як, адже сніданки у цьому готелі дуже смачні. Одні з найсмачніших, які я взагалі будь-коли вам показувала. Хотіла сказати, що в мене така, знаєте, ресторанна їжа, потім згадала, що я в ресторані, і в мене справді сніданок дуже і дуже крутий. До речі, сніданки входять у вартість проживання. Сьогодні нас, як завжди, чекає дуже насичений день і багато цікавих локацій. Щоб показати вам багато цікавих локацій, я виїжджаю за місто. Зараз ми з вами вже виїхали з Ужгорода і їдемо за місто в гості до одного ужгородського винороба. Хочу показати вам виноградники, де виготовляється смачненьке вино. Бо я подумала, яке Закарпаття може бути без вина. Щоб показати вам виноградники, я їду в село Середнє, що близько 20 кілометрів від Ужгорода. І тут роблю зупинку, адже спочатку маю вам дещо розказати. Як бачите, в Ужгород я приїхала на власному авто, адже квитки на потяг було дуже складно купити. Їх розкуповували як гарячі пиріжки, адже всі поспішали приїхати на Сакури. Якщо ви так само любите багато подорожувати не лише по Україні, а й за кордоном, і шукаєте надійного перевізника, то хочу порекомендувати вам Like'Bus, який здійснює щоденні, безпечні та комфортні мандрівки по 14 країнам Європи. В автобусі перевізника регульовані сидіння, Wi-Fi, USB і розетки та зручна вбиральня. Важливо те, що квитки ви можете забронювати на сайті компанії, але оплатити їх безпосередньо перед посадкою водієві. Якщо ж ваші плани змінилися, то компанія Like'Bus пропонує вам абсолютно безкоштовну заміну дати квитка. Якщо ж ви купуєте квитки одразу ще в зворотньому напрямку, то на зворотній квиток отримуєте 15% знижки. І це ще не все, адже з моїм промокодом PVLIKE ви отримуєте додаткових 10% на усі квитки на будь-які напрямки. Промокод, до речі, діє до кінця травня 2025 року, але по ньому ви можете придбати квитки на будь-які дати до 31 серпня. Посилання в описі під відео. Ну а тепер обіцяні виноградники. А ось і сам винороб Владислав Чопак. Добрий день. Вітаю вас. Рада знайомству. Тетяна. Влад, дуже приємно. Скажіть, Владислав, скільки у вас тут виноградників? Яка територія? Бо я так прийшла, трошечки офігіла, якщо чесно. Територія 3 гектари, саджанців десь приблизно 10 тисяч. Що покажете мені сьогодні? Сьогодні, зараз в цей період я завершую підв'язку виноградника. Сьогодні якраз можу показати вам, як це правильно робиться. Ви можете бачити, частина вже зроблена. Тоді ходімо, покажете, розкажете більше мені про свої виноградники, про своє вино. Загалом 4 сорти, 3 білих. Зверху у нас тут липовина, от уже листочки потихеньку з'являються. Трошки нижче йде фурмінт і далі ще мускат люни. Це теж 2 білих сорти. І 4-й червоний сорт в самому низу – це каберне совіньйон. Скажіть, от ви кажете, що у вас тут 3 гектара цих виноградників, так? Але ж це дуже величезна територія. І як з цим справлятися? Хто вам допомагає? Скільки людей працює на цих всіх виноградниках? На сьогоднішній день я сам. Десь час від часу мама допомагає. Інколи друзі переїжджають, трошечки відволіктися від офісної, так би мовити, роботи. Ми зараз з вами теж будемо відволікатися від роботи і підв'язувати виноград. Спочатку Влад показує мені, як це правильно робити. Робимо такий звук.
Оце так можна його, щоб воно Це ламалося? треба так? зробити, бо якщо цього не зроблю, просто зігну, то в якійсь ланці гілка може просто зламатися. Ага. А коли вони всі трошечки ось так от похрустіли, так, то вони вже більш однаково на себе беруть навантаження. І тепер от так от сюди під дріт і сюди. Так, щоб гілка вправо-вліво не ходила. Інакше вона не буде триматися. Далі до роботи приступаю я. Підказуйте, що робить під, Так, наверх, так, вниз і тепер вниз, за цю. і Ось тепер так, за цю. супер, все. Закрутила, так? Да. Все, Все як? супер. Справилась? Можу вам тут допомагати? Ну, потрошки. А скільки йде часу Окремо взагалі план. на те, щоб оцей один рядок, наприклад, закрутити? Один рядочок десь 40 хвилин займає. Таких рядочків? Таких рядочків, ну, в середньому 100, можна сказати. 100 рядів. 50. Один рядочок 40 хвилин, то це десь близько 60 годин, мабуть, так? Так я порахувала чи Мабуть, не? 100 на 40. Я щось так навскидку. 4 тисячі хвилин. 4 тисячі Да. хвилин. Що там у нас? 3600 – це 60 годин, да? Плюс ще 400. Яка ж це робота клопітка? Це тільки просто Одну підв'язати. операцію, так, Це одну тільки просто операцію, це підв'язати тиждень-два одну треба гілочку. робити. Це, мабуть, треба теж дуже любити свою тиждень. справу. Я не знаю, що для цього треба. Мабуть, воно в мені є, але що це саме є, я не знаю, ще не розібрався. Щоб краще розібратися, як Владислав любить свою справу, ми завітаємо до нього на дегустацію. Але це буде не зараз, а пізніше, адже його винарня знаходиться в Ужгороді. Тому поки залишаємо винороба на його виноградниках, а самі з вами їдемо далі. Зараз ми з вами їдемо в райський куточок, в прямому сенсі цього слова, тому що я хочу показати вам один красивезний ландшафтний парк. Кажуть, що там дуже і дуже гарно, а ми з вами знаємо, що краси багато не буває. Парк, який я хочу вам показати, знаходиться в 20 кілометрах від Ужгорода і має назву Paradise, що означає рай. Рай мене зустрічає пальмовою алеєю. Бачите, люблять на Закарпатті пальми. Тут така ціла пальмова алея, навіть вдвічі більша, ніж в Ужгороді, тому що в Ужгороді їх 5, а тут я нарахувала 10 пальм. Нормально вони себе тут почувають, ці пальми, як бачите, радіють сонечку. Далі проходжу ще одну алею у вигляді сердечка, обрамлену живими квітами. І тут помічаю штучну сакуру. Чесно кажучи, дуже дивно бачити в ландшафтному парку в період цвітіння сакур штучну сакуру. Хоча це, можливо, зроблено для фотозони, але тим не менше, якось менш за все зараз хочеться бачити штучні квіти, хочеться бачити природу, все живе, те, що дає сили, енергію. А штучне воно ніколи не дає сили, енергію. Хоча є свої плюси, сакура скоро, дуже скоро відцвіте, осиплеться цвіт, а ця сакура буде тут вічною навіть взимку. Ну, а тепер те, заради чого я сюди приїхала – квіти. Ландшафтний парк Paradise – це близько 200 тисяч тюльпанів на 2 гектарах землі. Тут квітне понад 40 видів різних видів тюльпанів. Тут між рядками тюльпанів вистелена солома, щоб можна було ходити між цими рядками. Можна ходити, можна фотографуватися. Тут навіть є спеціально для цього стільці, такі посеред поля розкидані, різні такі фотозони живі. І я собі вмостилася, взагалі так класно, знаєте, чесно, нічого не хочу знімати, просто би сиділа би між цими квітками, кайфувала би і все. Та й фотографій навіть не треба. Просто побути на свіжому повітрі, подихати, почути цей спів пташок, подивитися на цю красу, на ці квіточки. Уявляєте, як це поле заграє барвами з часом? Ще тільки початок весни. Весна лише пробуджується, лише зацвіли тюльпани. Згодом тут будуть інші види тюльпанів, потім там, бачу, буде цвісти лаванда. І так поступово це поле просто буде змінюватися різними квітами. Але мені подобається тим, що тут тихо, спокійно, якось так взагалі, знаєте, як прийшла наче десь до себе додому, сіла між квітами і сиджу. Хоч тут тихо і спокійно, і я змогла роздивитися тюльпани гарні, але парк в цілому не справив на мене якогось аж надто захопливого враження. Таке відчуття, що тут чогось не вистачає. Хотілося б більше затишку, зелені та рослин. Та й сама назва парку «Рай», як на мене, перебільшена. Вхід у парк, до речі, коштує 250 гривень. Тим часом я повертаюся в Ужгород, адже багато чого вам ще не показала. І в першу чергу ми з вами йдемо їсти торт. Бути в Ужгороді і не спробувати ужгородського торта – це буде неправильно, тому зараз ми з вами йдемо. Штефаню,
Штефаньо – це дуже розпіарені в Ужгороді кондитерські. Тут завжди жваво і багато людей. Я ж прийшла сюди спеціально для того, щоб спробувати справжній ужгородський торт. Якщо чесно, не очікувала, що тут настільки багато людей, шумно, такі, знаєте, двіж. Хтось там розбирає пасочки, хтось їсть тортики. Шматочок цього торта коштує тут 110 гривень. Торт зроблений взагалі без борошна. Ну, будемо пробувати. Всі хвалять його, кажуть, що дуже смачний. Я вирішила зайти і спробувати. Пробую цей торт на смак. Мені взагалі не схожий до київського торта. Багато кажуть, що він чимось схожий до київського торта. Він мені набагато легший по структурі і такий мені, як наче повітряний. Але зараз я розпробую його більше і скажу вам більше. Пробую цей торт ще раз. Просто така ніжна, легка якась текстура, я навіть не можу це пояснити. Як наче щось таке легесеньке, подрібнене печиво. Ну, є якийсь секрет в ужгородському торті. Але, як на мене, нічого такого супер надзвичайного в ньому немає. Мені більше, знаєте, подобаються торти з шоколадом. Наприклад, я вам показувала свалявський торт, як його виготовляли. Там була чорниця, багато шоколаду. От таке мені більше подобається. Хай не ображаються на мене ужгородці, але я кажу свої враження і кажу, як є. Доїдаю торт, допиваю каву і йду далі розказувати вам про Ужгород. Ну а зараз прийшов час показати вам Ужгородський замок. Під стінами замку мене вже чекає гідеса Ірина. Саме вона проведе нам сьогодні екскурсію в замку. Скажіть, що мені сьогодні покажете, що розкажете цікавого? Ну, по-перше, я вас вітаю в найменшому обласному центрі України в Ужгороді. Сьогодні він прекрасний, сонячний. І повірте, хоч він найменший, нам справді є що вам показати. Навіть не сумніваюся. Нас вже зачекався Ужгородський замок, тож ходімо до нього і почнемо з цього. Замок зараз – це краєзнавчий музей. Тут збираються самі цікаві речі і знахідки, які були знайдені по всій території сучасної Закарпатської області. Це є пічка, це не просто скульптура. Тут є у голові отвір, і він навмисно так зроблений. Туди клалося вугілля, воно запалювалося. І як бачите, то ця скульптура, вона пустотіла. Тобто цей вогонь всередині нагрівав і можна було грітися. Тобто обіймати цю жіночку і грітися біля неї? Це не жіночка, це Гермес. Це Гермес. Обіймати Гермеса і грітися біля нього. Далі ми просто прогулюємося територією замку. Існує така думка, що десь тут на подвір'ї було місце, де спалювали відьом або закарпатської босоркань. Ну, знаєте, чесно кажучи, мені особисто в це не дуже віриться. Напевно, жоден власник не хотів би мати у себе десь близько на подвір'ї таку енергетичну, ну, не дуже хорошу місцину. Да? А мені навпаки тут відчувається, знаєте, якийсь такий спокій і така якась благодать. Ну, я відчуваю тут таку позитивну енергетику, не знаю, як це пояснити. Рідко буває, коли ти заходиш в замок і ти це відчуваєш, тому що зазвичай замки, вони, знаєте, якось давлять своїми стінами і відразу ти так в історію. А тут якось так на подвір'ї гуляєш, наче, я кажу, в якомусь дендропарку, пташечки співають, все навколо розцвітає і таке дуже-дуже позитивне місце, як на мене. Ну, мабуть, тому що Ужгород має свою підкову. Ви знаєте, ми захищені 7 пагорбами. Це навіть якийсь 7 нот. І якщо ви задумаєтеся, у назві нашого міста Ужгород 7 літер. Тобто це не просто так. Якась символіка справді в нашому місті є. Але дуже цікаво, тому що ви, як сказали, за Ужгород, і справді мені так асоціація така, що це місце, як і весь Ужгород, воно якесь таке затишне, правда? Ну, знаєте, у нас навіть є таке повір'я, що це маленький рай на землі. Маленький рай на землі відкривається із цього оглядового майданчика, звідки добре видно родзинку Ужгородського скансену – Шелестівську Михайлівську церкву. А ще звідси добре проглядаються неприступні стіни замку. Ось тут добре видно, як зберіглася ця оборонна стіна. Мені здається, що тут десь до 30 метрів висоти. І ось це місце, воно якось так особливо занурює в минуле. Видно, що це замок, що це оборонна така споруда. І до нього так дуже-дуже важко підступитися. З іншого боку цього бастіону можна роздивитися ще один замок – Невицький, який ледь видніється вдалині. І, до речі, це 2 єдині замки в Європі, які бачать один одного по прямій. Є легенда про те, що замок Ужгородський пов'язаний з Невицьким замком потаємними ходами. Але це ніхто не перевіряв, проте ж ми пам'ятаємо, що легенди теж не беруться на рівному місці. Далі ми йдемо безпосередньо до самої кам'яної фортеці. Коли ми згадуємо Львів, ми зразу ж можемо згадати Данила Галицького. Коли ми згадуємо про Київ, ми згадуємо про Кия, Щека, Хорива, Сестру Либідь як засновників. А от у Ужгорода такого засновника немає. Тому що вся наша історія починає писатися з того моменту, коли тут, на цій місцині, вже стояло дерев'яне укріплення.
Кам'яну фортецю почали тут зводити італійці. Це була сім'я з Венеції, і от в 1322 році ця сім'я прийде сюди, почне розбудовувати кам'яний замок. І, до речі, ці другети італійці залишаться у нас на наступні 360 років. Ось чому Ужгород нагадує автентичні італійські містечка. Далі Ірина розказує мені усю історію замку та багато цікавих легенд. І про юну дівчину, яку начебто замурували у стінах цього замку, яка згодом стала його привидом, і про історію кохання володарів цього замку, і навіть про таємниці замкового колодязя, глибина якого близько 44 метрів. До речі, кажуть, що саме у ньому є ті потаємні ходи, які зв'язують цей замок із замком Невицьким. І навіть там могла проїхати навіть ціла карета. Ну, але ж цього ми не знаємо. Але хто знає, можливо, колись в майбутньому відкопають ті проходи. Можливо. Цей замок ще можна досліджувати і досліджувати і досліджувати, адже він криє дуже багато таємниць. Багато таємниць можна знайти не лише у замку Ужгорода, а й в самому місті. Тому залишу вам контакти Ірини, яка з радістю проведе екскурсію Ужгородом, адже вона, як ніхто, знає кожен куточок цього міста, від міні-скульптурок, яких, до речі, є 75 в Ужгороді, до найпотаємніших його місць. Ну а я тим часом вас веду теж майже потаємне місце Ужгорода – Ботанічний сад. Я прийшла в Ботанічний сад Ужгородського національного університету. Кажуть, що там є щось дуже-дуже гарне. Ідемо знову дивитися весну. Ботанічний сад Ужгородського національного університету розмістився майже на 4 гектарах землі. Знаєте, класно те, що вхід сюди вільний, і цією красою можна милуватися абсолютно безкоштовно, тому що зазвичай ботанічні сади, вони все-таки мають платний вхід. І краєвиди тут постійно змінюються. Весною одні квіти зацвітають, влітку інші, а восени пейзажі змінюються вже на осінні. У дендрарії ботанічного саду росте близько 400 видів рослин, серед яких є унікальні, наприклад, мамонтове дерево. Мамонтове дерево, якому близько 40 років. І що цікаво, мамонтові дерева дають свої шишки через 70 років. А тут, в ботанічному саду в Ужгороді, вони з'явилися набагато раніше, в 40 років. Тобто це говорить про те, що цьому дереву тут дуже і дуже добре. Подивіться, який величезний стовбур. Хоча воно ще зовсім молоденьке. Кажуть, дитинка мамонтового дерева. Мамонтове дерево є одним з найдовговічніших і найбільших дерев на землі. На території цього ботанічного саду є ще оранжерея. Ой, як тут гарно. Відразу такі величезні білі кали. Вони, до речі, живуть у Південній Африці. Бачите, тут їм теж комфортно. До речі, зазвичай, коли заходиш в оранжерею чи теплицю, то такий парниковий ефект, тут такого немає відчуття. Але є відчуття, наче ти в справжніх тропіках, адже тут зібрана колекція тропічних та субтропічних рослин. Бачите, які величезні пальми. Кому мало рослин в Ужгороді, в самому місті, то може прийти сюди. Фінік канарський. Мені здається, що навіть на Канарах я не бачила такого величезного фініка, як тут. Але найбільше мене здивували тут банани. Справжні банани тут можна побачити. Вже восени вони дадуть свої плоди. А взагалі оце бананова трава, оця рослинка, вона росте 2 роки. Насправді ж оцей ґрунт, на якому висаджені банани, має 40-річний вік. А самі бананові рослини ростуть 2 роки, потім їх зрізають і вони знову ростуть вверх. Ось так за 2 роки і будуть банани тут в Ужгороді. Пальми, сакури і тепер ще й банани. До речі, ця оранжерея працює лише 3 дні на тиждень – у вівторок, середу і четвер з 10 до 12 години. Тому враховуйте це, якщо будете планувати свій візит у ботанічний сад. Ну а я тим часом запланувала свій візит у винарню Чопак. Пам'ятаєте нашого винороба? Зараз ми будемо дегустувати його напівсухе вино. Але дегустація ця незвичайна, а під зміною різного світла. Цю ідею Владислав запозичив із Німеччини. Начебто під зміною світла змінюється аромат та смак вина. Цікаво, що одне й те саме вино ми сьогодні будемо пити 5 разів, але під різним освітленням.
Мені вже цікаво самим, чи я відчую оцю різницю в вині. Ну, якщо не відчуєте, то це не проблема. Трошечки так, робимо таку легку декантацію, бо я кажу, пляшечка жива, щоб якщо раптом є там трохи вуглекислого газу, то воно якраз і вийде зараз. Ну і в принципі ароматику, да. Починаємо нюхати. Такий квітковий, да? Дуже цікаво. Цікаво, так. Ну давайте вже скільки можете, рука болить калатать. Ні, вже рука болить, калатаємо, але слина тече. Безперервно. Пробуємо вино під першим освітленням білим. Маленька така кислиночка. Смак напівсухого білого вина. Нейтральний такий. Нейтральний, так. Отакий, я би не сказала, що тут є якийсь, наче був квітковий аромат, а випиваєш, то такий просто нейтральний аромат. Ну це така ознака липовини, воно дуже гармонійне. Далі Влад міняє освітлення. Зараз у нас вже друге освітлення, жовте. Вам потрібно всі органи відчуття зосередити на тому, що ви робите. Якщо ви думаєте про щось інше, робите це, розкадровка правильна чи ще щось, тоді смак вина може не змінитися. Ви дуже серйозно відноситесь до вина. Потрібно налаштуватися, відкритися. Інакше взаємодії не буде. Повну ви не відчуєте. Ефект буде не той. Ну так, як і будь-що. Будь-що, звісно. Так. Я тут з вами згода на всі 100%. Я, наприклад, тому невеликий прихильник там, коли десь подорожую, бачу якісь речі, не люблю їх знімати, тому що поки я знімаю, я зосереджений на зйомці, а не смоктую в себе все, що там є. Знаєте, це такий величезний мінус моєї роботи. Так, коли я бачу все через призму кадру, а потім це все, коли вже змонтую, думаю, яку я красу назнімала. Але цієї краси я не наситилась сповна. Тому сповна насичуюсь вином і роблю висновки. Мені трішечки, більше кислинки, трішки, так? Да. Мені це, мабуть, калька розумова накладається, да? Здається, вино трошки ніби тепліше на смак, да? Бо освітлення тепліше. І вино, здається, не по температурі, а по відчуттям, якесь воно таке ніби тепліше стало. Далі дегустуємо вино під зеленим світлом. Зразу собі така асоціація зелень, це літочко. От зараз мені навпаки менше кислинки. Да. Я не знаю, як це. А мені навпаки дуже багато. Може, я вже просто більше наковталася? Можливо, більше кислинки. А мені от зараз кислота прям. Тут багато, знаєте, грає роль ваша асоціація з якимось кольором. Для мене зелений – це зелений виноград або там зелена слива. Вони ж ще не зрілі і вони кислі в цей момент. Далі освітлення знову змінюється, цього разу на синє. Тут вже навіть аромат трохи змінився. Так, аромат справді змінився. Такий став більш насичено-квітковий. Як таке може бути? Тому що інші тони якісь з'явилися. Так, тому що ми його калатаємо вже, я не знаю. Калатаємо це вино. І вже, я не знаю, вже воно там збовталося. Це дуже така дивна річ. А може то просто з кожним ковтком і ти вже не контролюєш? Я ні. Може ви так, а я ні. Просто з кожним ковтком, знаєте, буває, чим далі, тим вино, знаєте, як буває там, жінка з кожним ковтком стає гарніше, так? Так, а може і вино міняється? Ну, якщо, наприклад, ви п'єте, да, як жінка, вино, з кожним ковтком стаєте гарніше, то це круто. Ні, для чоловіка. Це вже інше. Я про інше. Моє сприйняття в цьому сенсі не змінює. І останній колір нашої дегустації – червоний. А мені зовсім вже нема отого аромату. Немає, так. Правда? А дивіться, ми ж не домовлялися з вами. Взагалі нема. Да. Вивітрився, наче той аромат, який був, коли при синьому кольорі дуже-дуже насичений. Дуже цікаво. А як так може бути? Не знаю, але однозначно це вино нюхати треба під синім кольором. Пробую вино під червоним світлом і роблю свої висновки. Смак мені істотно під зміною світла не змінювався. Ну, інколи так більше кислинка, менше кислинка, все. А так от сильних таких змін я не відчула. Відчула лише зміну аромату, особливо синій і червоний колір. Лайфхак. Як правильно чокатися? Більшість людей неправильно це робить. Бокал у формі колокола. Колокол, щоб краще звучав, його треба бити сюди, а не сюди. Тому чокаємося широкою частиною і прислухаємося до звуку. От зверніть увагу. О, реально дуже. А якщо так, зовсім інше. Так. Так і довше звучить. Тут як має ехо якесь таке, ехо з відлуння йде. Так, у вас просто мало вина. Я більше випила. Якби було більше, то трошечки ще цікавіше було. Ну і насамкінець дегустація мене, як завжди, з порожніми руками не відпускають. Подивився з великим задоволенням кілька ваших відео і знаю, що у виноробів є традиція
презентувати вам пляшечку свого вина. Тож, оскільки ми сьогодні пробували липовину напівсуху, це, до речі, обмежена вже кількість, її там буквально, може, пляшок 150 залишилося. Лімітована колекція. Так, це тепер вже лімітовано. Це вино 21-го року. Дякую Дарую. дуже. Пляшечку цього прекрасного білого сухого винця, яке ми щойно дегустували, пан Владислав хоче подарувати комусь із вас. Щоб отримати такий подарунок, умови розіграшу, як завжди, дуже і дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар, що вам найбільше запам'яталося у цьому випуску, вживаючи слова «хочу пляшечку винця». Переможця, як завжди, обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в Instagram. І поки ви лишаєте коментарі, щоб отримати цю пляшечку вина, я тим часом йду зустрічати захід сонця. Але цього разу не на набережну, а до Національного університету, де встановили ось цю височенну гойдалку, яку я не могла вам не показати. Подивіться, яку я знайшла гойдалку величезну в Ужгороді з таким неймовірним панорамним видом на місто і заходом сонця. Як бачите, цей парк лише розбудовується, але краєвиди звідси справді гарні. Я вам скажу, класне місце, незважаючи на те, що територія ще до кінця не облаштована, але мені здається, що трішки і вже ужгородці і взагалі навіть гості міста зможуть сюди приїжджати і зустрічати тут неймовірний захід сонця. Тим часом на дворі вечеріло, тому я йду вечеряти у ресторан свого готелю. Спочатку замовляю собі закусочку. Будь ласка, ваша перфесу рис з білим шоколадом та бланшированим виноградом. Ой-ой, має бути дуже смачно. Надіюсь, вам сподобається. Дякую. Таку якусь модну страву мені принесли. Фуагру з шоколадом білим я ще не їла. Така дуже м'якенька консистенція, як наче суфле. Такий, знаєте, делікатес. Тому що воно все таке ніжне, легеньке. І цікаве поєднання саме з шоколадом, тобто з солодким. Дуже незвично. Відчувається така, знаєте, кислинка. Це сік винограду. Ось там є, внизу. Але цієї страви мені буде мало, тому зараз буде рибка сібас. Так, буде ваш сібас пюре цвітної капусти. До нього окремо подається вершковий соус на основі білого вина, рибного бульйону та ікрою летючої риби. Дякую, дякую. Прошу. Ця порція, 2 шматочка сібаса, пюре цвітної капусти, спаржа зверху тут така прикрашена, коштує 750 гривень. Так, отже, будемо пробувати рибку. Дуже м'якенька, аж не ріжеться, а просто сама береться, макається сама в соус і сама кладеться в рот. Дуже смачна і дуже ніжна. Така, знаєте, я б сказала, делікатесна. Видно, що приготовлена з любов'ю. Ну, я думаю, за 750 гривень вона не має права бути несмачною. Взагалі, в ресторані Old Continent тут дуже смачно готують як сніданки, так і вечері. Після смачної вечері йду у свій номер спати, а вже з самого ранку погода зіпсувалася, тому везу вас на водні процедури. Зараз ми з вами вже виїхали з Ужгорода і їдемо за місто. В 10 хвилинах від Ужгорода знаходиться термальний комплекс, і нам з вами нічого не залишається, як попаритись ще в термальних водах. Термальний комплекс, куди я приїхала, називається Золота Гора. Добрий день. Доброго дня. Скажіть, що у вас скільки коштує? 2 годинки 500 гривень, цілий день 1000 гривень. А які є басейни? Що на вулиці у нас працюють наразі 4 басейни, 1 дитячий, 2 джакузі та великий плавальний. Так, добре, давайте тоді на 2 годинки. Беру браслет і проходжу в роздягальню. Починати буду з саун. Їх, до речі, тут 4. Я ж заходжу в евкаліптову. О, це так гарно. Відразу такий аромат евкаліпту. Заспокоює, релаксує. Клас. Порелаксувавши в сауні, йду бадьоритись на доріжку Кнейпа з контрастною водою. Холодна, гаряча. Ось так похожу по колу і буду здоровенька. І буде дуже добре покращуватися мікроциркуляція для ніг. Далі святая святих – теплий басейн джакузі. Зайшла в джакузі погрітися. Температура тут 37-39, але по відчуттям дуже гаряча вода. Зверху йде дощик, а ззаду гарячий фонтанчик.
Окрім гарячого джакузі, тут є дитячий басейн, ще одне джакузі і ще один великий термальний басейн, теж з теплою водою. Хоча на вулиці йде дощик, але вода завжди додає сил. Тому, наплававшись в басейні, я залишаю цей термальний комплекс і повертаюся до Ужгорода. І зараз покажу вам ще одне місце, яке заслуговує на увагу. Це Греко-католицький катедральний собор. В соборі якраз тривала служба. Я дочекалася її закінчення і тоді зустрілася із отцем Владиславом. Добрий день. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Ви виправляєтеся. Так, бо я згадала, що на Закарпатті тільки так і вітаються. Бачу, що ви мовчите. А якщо ви хочете знати, чи людина точно Закарпаття, то треба казати не слава Ісусу Христу, а слава Ісусу Христу. Христу, так, згадала. Тоді вже точно знають щось Закарпаття. До отця Владислава якась особлива любов місцевих, адже вони неодноразово рекомендували мені поспілкуватися саме з ним. Тому я вирішила особисто розібратися, у чому ж секрет такої всенародної любові до нього. Спочатку йдемо до внутрішнього дворика собору, який ще називають площею часу, адже тут є сонячний годинник 18 століття, який замалювали у радянські часи. Проте в наші часи відновили. Тут отець Владислав показує мені розмальовану дітьми автівку, яка незабаром відправиться на фронт. Ми маємо такий звичай, перед тим, як автівка йде на фронт, якщо батьки долучалися, то ми з дітьми її розмальовуємо. Діти руками поклали свої автографи. Хочу, щоб наші захисники побачили. Це все, звісно, змивається, але для дітей це дуже важливо. Тобто спочатку малюють діти, а потім вона вже йде на фронт. Цю автівку купили батьки дітей, тут маємо окопні свічки і всі інші речі, але тут дуже багато дитячої енергетики, це дуже важливо. Минулого року ми мали таку ініціативу, ми мали трошки більше фарби і діти розмалювали першу автівку. З того часу всі ті автівки, які йдуть на фронт, ми даємо дітям, щоб вони їх помалювали. Вони потім, ці автівки, довше служать, тому що та, що ми першу розмалювали, було вражено лише через 1 рік. Я думаю, так, що все-таки, коли діти дають свою енергетику, то воно дитяче благословіння важливе. Так. Ми захищаємо найкраще. Кого ми захищаємо? Ми захищаємо український народ, зокрема, наймолодших громадян нашої країни. Так. Далі ми спускаємось у крипту собору, де є найдавніші поховання ще з часів єзуїтів. Тобто, по суті, ми спустилися у справжнє кладовище. В таких місцях завжди якось трішки так моторошно, не по собі, тому що розумієш, що по суті це місце, де ховали людей, так? Але разом з тим ці стіни зберегли історію. Тобто, якби не ці поховання, ми, можливо, б і не знали, що було багато-багато віків тому. В цій крипті налічується близько 30 поховань. Це фактично єдина могила, яку у радянські часи дикуни не відкрили, Андрея Бачинського, першого єпископа. Всі інші були або змінені таблички, тому ми не маємо певності щодо місця поховання. Після Другої світової війни тут був похований владика Теодор Ромжа, який був вбитий в 47-му році НКВДистами, знову ж таки радянськими дикунами. І він був похований ось тут нижче. І останнє поховання владика Мілан Шашик заповів, щоб його поховали над тим місцем, де був похований Теодор Ромжа. У 20-му році цей наш архієрей помер. Це останнє поховання у кафедральному соборі. Далі ми проходимо через сквер Марії Терезії і йдемо до Греко-католицького ліцею, адже отець Владислав є його керівником. Тут навчаються 350 дітей. Владислав з гордістю показує мені навчальні класи і розказує про школу. Ми біля стіни плачу вчителі. У нас є 2 стіни. Можуть плакати вчителі, можуть плакати діти. Хто більше плаче, діти чи вчителі? Вчителі, коли будуть збільшені зарплати. А діти, як правило, коли повернете мобільні. І хто кого любить, це дуже важливо. Далі запрошую до свого кабінету. Ви, здається, сакуру шукали, от прямо з вікна. Сакури вони тут свіже від Василя Свалявчика і на вулиці свіже. Шматочок із малої рафанди. Дуже гарна картина, до речі. Так. Отець Владислав, кажуть, ужгородці, місцеві, багато мені говорили, що приходять до вас просто поговорити як до психолога. Хочу розібратися, в чому ваш секрет, що люди до вас тягнуться, йдуть за порадою, за якоюсь підтримкою. Як ви думаєте, за що все ж таки вас люблять люди? Я не знаю. Я не знаю. Якщо ти хочеш, щоб тебе любили, ти мусиш починати з себе. Людей треба любити. Це дуже важливо. Якщо ти любиш людей,
люди це відчувають. З отцем Владиславом ми багато говорили і про любов до людей, і про любов до України, і про наше з вами майбутнє. А як ви думаєте, яке майбутнє чекає Україну? Такі філософські питання, і мені просто цікава ваша думка. В будь-якому випадку ми в історичному бігові маємо історичне майбутнє. Україна має дуже великий ресурс природній, а сьогодні ми відкриваємо і людський великий ресурс, який може бути зруйнований. Якщо до цього ресурсу людського сьогодні прийде конструктивний дух, в Україні дуже великі перспективи. Це буде провідна країна Європи, яка буде не слухати інших і не диктувати, а пропонувати. Я бачу Україну великою. Думаю, що до отця Владислава ужгородці часто приходять тому, що він цікава особистість, і з ним справді цікаво спілкуватись. А ще він непередбачуваний, адже подарунки від нього я точно не чекала. Тетяно, дивіться, легко бути доброю один тиждень. Сакура цвіте рівно один тиждень. Я бажаю... Швидкоплинна дуже, як і життя, швидкоплинна і коротке, так і цвіт сакури. Але я бажаю, щоб сакура, яка один тиждень цвіте, була в душі, а душа може цвісти цілий рік. Тому бажаю, щоб коли не цвітуть сакури у той період, а це 53 тижні в році, щоб із вас виходила сакура, з ваших слів, з ваших бажань, щоб ви цвіли і милували і радували всіх тих, для кого ви працюєте. Нехай так буде. Боже, дякую, як круто. Дуже дякую за такий подарунок. Подивіться, ця сакура цвіте на цій картині, тепер буде цвісти в моїй душі і в моєму серці. Можна я вас обійму? Дякую дуже. Ну а зараз подарунки для вас. Вже в улюбленій вашій рубриці «Поселися там, де поселилась я». Готель Old Continent, як і всі готелі, в яких я зазвичай зупиняюся, теж робить для вас мега крутий подарунок. Цього разу це сертифікат на 2 осіб на проживання у цьому готелі аж на 2 доби. Сертифікат діє до кінця 2025 року. Щоб отримати такий подарунок, умови розіграшу, як завжди, дуже і дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал та інстаграм-сторінку готелю Old Continent, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар, що вам найбільше запам'яталося у цьому випуску, вживаючи слова «Хочу Ужгород». Переможця, як завжди, я обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в інстаграм. І поки ви пишете коментарі, щоб отримати 3 подарунки у цьому випуску, я за традицією прощаюся з вами і роблю висновки про Ужгород. Ужгород – місто, яке закохує з першого погляду. Тут як ніде відчуваєш гармонію, затишок та якийсь особливо привітний вайб. Місто, яке дивує своєю розкішною набережною, манить квітом магнолій та запаморочує неймовірним цвітінням рожевих сакур. Місто, яке захочеться повернутися знову і знову. Цей ютуб-канал пакуємо валізи, не забуваємо підписуватись на мій ютуб-канал, і все буде Україна! Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.